Мої вітання глядачам! Я Тетяна Запаря і час дізнатись про погоду. Середа обіцяє нам гарний сонячний день. Мороз міцнішатиме, вітри трохи вгомоняться, а опади візьмуть вихідний. Середня нічна температура по області – мінус 12, а денна – мінус 7. Атмосферний тиск буде вищим за норму, а вологість триматиметься близько 90%. У Дніпрі ніч та ранок будуть ясними, з температурою мінус 10, мінус 11. А от ближче до обіду небо закриють пухнасті сірі хмари, та опадів вони не принесуть. Вдень синоптики обіцяють нам мінус 7, ближче до вечора – мінус 8. Північно-західний вітер розженеться вулицями міста до 10 метрів на секунду. А я спішу нагадати, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі затемна термометри покажуть мінус 10. А от в полудневу пору в цих містах чекайте мінус 7 та ясний небосхил. Сонце тішитиме ці міста майже увесь день. Мінус 9 вночі та мінус 5 вдень покажуть термометри у Кривому Розі та Жовтих Водах. Без опадів та сонячно буде у середу в цьому краї. Ясна та безвітряна ніч буде і в Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Мінус 9, мінус 10 та мінус 11 покажуть тамтешні термометри затемна. День у цих містах буде переважно ясним, з температурами мінус 6, мінус 7 та мінус 8 відповідно. У Новомосковську трохи захмарить пополудні, а в Павлограді навіть сніжить ближче до вечора. Отакою сонячною обіцяє бути середа. А я бажаю вам за будь-якої погоди гармонії та натхнення. Бережіть сонце в собі!